існування заповітів твоїх. Упокой, Господи, душу спочила раба твого. Упокой, Господи, душу спочила раба твого. Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Христос моя сила, Боги Господь. Жвавий такий, скрізь перший. Скрізь був ініціатором. І змагань, і навчався добре, і вмів за себе постояти, і вмів слабшого відстояти. Просто жаль розриває душу, просто не віриться, що такої золотої дитини немає. Він же недавно приходив у відпустку. По-моєму, з 14 серпня. Недавно він був вдома. Зустрічався з хлопцями. І він закінчував наш технологічний технікум харчової промисловості. На роботі теж, кажуть, був таким відповідальним. Сама основна цінність, я вважаю, це була відповідальність і людяність. Повага. Він поважав близьких, він поважав матір. Він любив дочку. Дочка ж зростала тут із ним і з бабушкою, тобто із його матір'ю. Вона тут як ходила в сад. Вона тут і наразі навчається у гімназії. Символ перемоги, дитина моя. Я думаю, що всі, хай будні дочки, всі остануться стані живі. Ой, хай вони переможуть. Цей символ, хай буде з тобою, моя дитина. Це символ Господи, це символ до перемоги. Дитина, ти йшов до неї, ти казав тільки до перемоги. Ти вже по пів дороги проїхав хлопцям своїм, сказав тільки до перемоги. Сіночок до перемоги. Синок до перемоги, Олеж, синочок, оце мені гордіна, нагороди завдітельність скінчилася, синочок, прости нам, прости мене, як матір, прости, я з тебе держала на твоїх ніженьках, я до посліднього тобі їсточки готувала, я до посліднього тобі на роботу. Родина тобі на роботу давала їсточки тормозок. До останньої твоєї 24-го кроки. Синочечі, я ж тебе ніколи не випустила, щоб ти йшов. Без нього, щоб не було чого не перекусити. А тепер ти голодний, там будучи голодний. Ой, Боже, синок, синок! Синочечок, синочечок! Дай тебе знайду все, що ти купив, Бог дасть тобі. Так, вона не впаде.
каже до нього Марко, а знаєш, що Христос воскресіння життя, то в мене віру на чоловіку тебе. Кожен, хто живе і вірує, в мене не помре, по який віруєш тому. Кажімо так, Господи, вірую, що ти Христос Божий, який гряде у світ. Це моя олівочка, рідна зуйка. Присвячений пам'яті падалки Сергія Юрійовича оголошується відкритим.
Сергій Юрійович. Народився 17 червня 1986 року в селі Гаївщина. Закінчив місцеву школу. Навчався в Червонозаводському технологічному технікумі, який закінчив у 2006 році. Після подій 2014 року Сергій Падалка захищав незалежність і територіальну цілісність нашої держави на сході України. Служив в зоні АТО. Повернувшись до мирного життя, проживав у місті Заводське. Після повномасштабного російського вторгнення був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання старшого сержанта. Служив на посаді головного сержанта аеромобільного взводу аеромобільної роти. Мудрий, рішучий, сильний. Ним пишалися, його любили і поважали, до нього прислухалися. Сергій Юрійович був вірний військовій присязі, завжди проявляв стійкість і мужність. Він боровся за мир на українській землі, за спокій у рідній домівці, за безпеку родини. Та 30 серпня 2022 року в результаті ворожого артилерійського обстрілу поблизу села Сухий Ставок, що на Херсонщині, загинув наш безстрашний герой, наш земляк, Падалка Сергій Юрійович. Клята війна відібрала найдорожче – молоде життя. Ніхто й ніколи не поверне матері сина, доньці батька. При кожній звісті, що загинув воїн, стискається серце і болить душа. Високу ціну платимо за волю, все більше душ відходить в небеса. Слово надається голові Лохвицької територіальної громади Радьку Віктору Івановичу. Шановні присутні, дорогі рідні, 24 лютого змінилося життя кожного з нас. Життя змінилося країни. Кожен громадянин нашої держави почав працювати на нашу перемогу. Хто став волонтером? Хто став допомагати армії? А 500, близько 500 синів Лохвичини взяли на сьогоднішній день зброю і стали на захист нашої держави до Збройних сил України. З 24 числа наша держава, ми з вами почали зустрічати на колінах наших героїв. Сьогодні ми проводжаємо 9-го героя нашої громади. Ви тільки уявіть, що найстаршому з них було 39 років. Сьогодні на цьому святому місці ми з вами проводжаємо останню земну дорогу нашого героя Сергія. На цьому святому місці вже два герої. Проходячи мимо їх, ви вклоніться їм, подякуйте за те, що на нашій землі нема рашистського чобота. Цим нелюдям, які напали на нашу державу, ну, прощення їм немає. Ми не пробачили їм жодної сльозинки, матері, дитини, брата, батька. Тому що вони забрали майбутнє. Горіть їм пеклі, рашисти. Слава нашому герою Сергію. Слава нашим воїнам ЗСУ. Слава Україні. У ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Синок, ти мене пили за... Я скажу словами президента нашої України. Великий український народе, сьогодні ти зібрався не з своєї волі, а зібрався з волі Отця Небесного для того, щоб провести в останню путь нашого воїна, нашого брата Сергія. Бо дійсно у Святому Письмі написано, що немає більшої любові, як любові покласти, віддати своє життя за ближнього свого. І цей воїн, цей солдат, цей син, цей батько, наш брат, сьогодні проявив цю любов до нас. І дійсно, я можу тільки сказати,
різдвяними колядками до Путіна, що схаменися, лютий кати, годі тобі панувати. Ти на землі чи у своєму бункері там бінкетуєш і царство ти собі готуєш. Та подивися за спиною, також і за тобою смерть стоїть косою. А він же озброєний, має велике військо і каже, ти чого сюди прийшла? Забирайся, а то горе буде твоє, як я покличу військо своє. І тут смерть каже, тут не сила твоя, усіх вас і знищить коса моя. Я тебе люблю. Ой, сина мій любиш. Зиночка, скажи, що мама все норм. Слово все ок, все норм, це твої слова. Скажи, я почую, піду від себе. І піду від себе, синочка. Скажи все добре. Ну, а я всім обзвоню, скажу, дітці. Його все ок, все норм. Його ніколи не було, йому важко. Його ніколи не було тяжко, його ніколи не бомбили, не стріляли. Все нормально.